10 дітей із числа пільгових категорій отримують до нового навчального року у подарунок портфелі та канцелярські вироби. У Херсоні відбувся мітинг проти нарахування штучних боргів за газ. Голова Держприкордонслужби України представив нового начальника Азово-Чорноморського регіонального управління. Вітаю! На телеканалі ТВ Плюс час новин. Головні теми четверга, 30 серпня. Дивіться за декілька секунд. 110 дітей із числа пільгових категорій отримують до нового навчального року у подарунок портфелі та канцелярські вироби. 40 із них вже побували у міській раді та забрали подарунки. Більше дивіться прямо зараз. Семирічна Вікторія чекала, коли піде у школу, ще з 4 років. Дівчинці дуже подобається читати та рахувати, тож з нетерпінням чекає свято першого дзвоника. Сьогодні ж здійснилася ще одна мрія першокласниці. Вона вперше побувала у міській раді та отримала в подарунок кольоровий портфель. Ну, цифри буду задавати, приміри теж буду задавати, ну, букви читати теж буду задавати. Я отримала дуже красивий портфель. Таких дітей, як Вікторія, яким передадуть портфелі та канцелярські набори – 110. Акція із передачі у Херсоні вже традиційна. Цього року вона 12-та. Ми вже декілька років підряд з такою зустрічаємося ситуацією, що нема дітей в чому відправити. Були такі роки раніше, ми готували шкільну форму, заказували на більшовички на наші, потім спортивні костюми їм шили. Ну, а зараз вирішили, що декілька років останніх ми збираємо їм до школи, закупляємо їм портфелі і канцтовари. Не менш щасливі за дітей і їх батьки. Вони зізнаються, їх родинам тяжко самотужки зібрати дітей до школи, тож вдячні за цінні та необхідні дарунки. У мене йде внучечка перший клас. Сьогодні прийшли на торжественную часть. І, звісно, велике спасибо председателю нашому горсовету, опікунському совету, адміністрації, що допомогли нашим деткам, оказали внимание. Ну і, звісно, щасливого, світлого пути нашим первокласникам. Вручав портфелі майбутнім першачкам особисто міський голова Володимир Миколаєнко, який привітав їх з початком важливого етапу у житті та побажав успіхів та наснаги. Щоб з таким настроєм, який ви сьогодні збираєтеся до школи, пройшли ці роки вашого навчання, щоб ви там знайшли друзі, отримали гарні знання, можливо, десь потім будете поступати вже краще вузи нашої країни поза кордоном. Але завжди пам'ятали рідне місце, завжди хочу побажати, щоб у нас було привітати вас вашими досягненнями. Ну, робить головне, щоб ви завжди пам'ятали про своїх батьків, любили їх. Наразі у Херсоні на обліку служб у справах дітей перебувають 574 дитини-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. 260 опинилися в складних життєвих обставинах. З них 40 діток цього року йдуть до першого класу. А ми продовжуємо знайомити вас із найактуальнішими темами дня. Топ-менеджери Херсонської філії Приватбанку та представники бізнес-асоціації «Ми Херсонці» зустрілися з журналістами регіональних ЗМІ, аби підбити підсумки літнього сезону, розповісти про важливість фінансової підтримки малого та середнього бізнесу і переваги кредитування у Приватбанку. Більше прямо зараз. Бізнес-сніданок, у рамках якого відбулася презентація QR-літо з Приватбанком, підсумки сезону та нові можливості, зібрав за одним столом топ-менеджерів Херсонської філії Приватбанку, підприємців та журналістів. Як зазначила директор Херсонської філії Олена Бальмега, наразі у Приватбанку обслуговується понад півмільйона підприємців. Тому саме сьогодні на підтримку малого та середнього бізнесу банк пропонує цілий комплекс інноваційних сервісів, кредитні пакети і програми компенсацій за кредитами від держави. Ми хотіли в першу чергу показати ітоги нашого фінансового літа. Мы хотели рассказать о наших инновационных продуктах. Мы хотели как можно большему кругу предпринимателей донести
те возможности, которые дает им Приватбанк для развития бизнеса. Это и бесконтактные способы оплаты, это и возможность кредитования, причем кредитования различных сегментов бизнеса с индивидуальным подходом к кредитованию по сегментам. Это и КУП, и Агрокуб, это и курортный КУП, ну и различные другие программы кредитования, которые у нас уже на протяжении 2 лет существуют, и которые только сейчас были разработаны и введены для широкого круга пользователей. Подібні зустрічі із підприємцями вже традиційні, тож представники малого та середнього бізнесу з радістю беруть участь у цих заходах. Для всіх, хто має бажання розвивати власний бізнес, Приватбанк має спеціально створені та адаптовані програми фінансування. Отримати фінансову підтримку найбільшого державного банку можуть підприємці найрізноманітніших сфер діяльності – від IT-технологій до сільського господарства. Я уже з 2008 року з Приватбанком, пользуюсь всеми электронными сервисами, которые вообще у них есть. То есть это самые передовые технологии внедряются в этом банке. И в условиях высокой конкуренции нужно все-таки сделать максимально удобный способ оплаты для клиента, для того, чтобы он купил именно у вас, именно в вашем магазине, а не у конкурентов. Соответственно, для этого я применяю в частности, и технологию беспроводной оплаты, бесконтактной оплаты с помощью QR-кода, с помощью платформы LeakPay, которая позволяет оформить покупку в кредит моментально, в рассрочку, без комиссий, без переплат. То есть очень удобные сервисы. Внедрение занимает минимальное количество времени по сравнению с конкурентами. Ефективна співпраця Приватбанку та підприємців на Херсонщині стартувала досить давно. Серед найбільш масштабних проєктів – регіональний бізнес-форум «Україна – країна підприємців», стратегічна сесія міста та зустріч із бізнесом на підтримку економічних реформ. Такі заходи не лише об'єднують однодумців, але й приносять стабільні та дієві результати, які обов'язково мають продовження. Кожної середи в нас формується порядок денний, де кожен член асоціації може запропонувати свою тему для обговорення. Також ми запрошуємо гостей, таких як сьогодні, поважних гостей, Приватбанк, наших друзів та партнерів. І ми обговорюємо нагальні питання нашої організації, наших проєктів, питання по розвитку міста, області. Тому ми працюємо в такому форматі, і це дуже плідний формат. За даними дослідження банківського ринку, проведеного у 2018 році, рахунками та іншими послугами Приватбанку для бізнесу користуються понад 72% українських приватних підприємців. При цьому половина із них вважають Приватбанк своїм основним банком, а більше 85 приватних підприємців використовують рахунки банку не лише для бізнесу, а й для особистих потреб. Мітинг проти нарахування штучних боргів за газ відбувся у Херсоні. Сотні жителів зібралися на площі Свободи, аби висловити свою думку з цього приводу та послухати народного депутата України Юлію Тимошенко, яка приїхала до Херсона саме задля участі у мітингу. Були на заході і наші кореспонденти. Майже третина жителів Херсона, які не мають газових лічильників, нещодавно отримали від Херсонрегіонгазу квитанції про безпідставно нараховану заборгованість за користування природним газом з травня 2015-го. Такі борги штучні, переконана народний депутат України, лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Про це вона заявила під час мітингу у Херсоні. Якщо в Херсоні ми не зупинимо це і не виберемо право людей на справедливість, то це піде як інфекція, як вірус по всій Україні. І тому так важливо тут захистити права і поставити все на своє місце. Прийняти постанову уряду і поставити правильні, реальні, доведені спеціальними розрахунками і в тому числі лічильниками газовими, які сьогодні споживаються, правильні нормативи для тих, у кого немає лічильників, правильні нормативи споживання – це потрібен тиждень. Юлія Тимошенко зазначила, має намір у перший день роботи нової сесії Верховної Ради порушити питання щодо ситуації з тарифами на газ та нарахуванням громадянам штучних боргів. Питання формування тарифів на газ і тепло має бути першочерговим в порядку денному Верховної Ради. У нас з понеділка починає працювати Верховна Рада. Погоджувальна рада буде. І я буду на погоджувальній раді, де будуть розглядатися всі ці питання. Я, безумовно, одним з перших питань це винесу на Верховну Раду. І на погоджувальній раді буду вимагати від уряду,
А якщо уряд не здатний від парламенту, негайно навести цим порядок. Винесемо це питання на центральний український рівень і вже захищати будемо людей всіми силами. Послухати народного депутата України Юлію Тимошенко зібралися сотні херсонців. Позицію депутата підтримують цілком і повністю. Я взагалі за Херсонгаз, щоб його понизили, тому що я мать-одиночка, мужа нет. Отец недавно умер, и я с мамой просто физически не потяну дом по этим всем, даже по субсидиям. Мне просто будет очень тяжело. Чем мне топить? Как мне дальше жить? Я за, чтобы понизить и газ, и платежки эти, которые принесли. Ну, кто-то наживется, а с нас снимут последнее. Завдяки оперативній реакції керівництва Херсонського осередку «Батьківщина» Юрія Одарченка та Владислава Мангера процеси вдалося призупинити. Але виявилось, що Херсонгаз чекає висновків Кабінету міністрів, і херсонці й досі отримують листи щастя. Тож Юлія Тимошенко запевнила, буде контролювати ситуацію особисто. Вже понад сотню талановитих дітей із всієї Херсонщини, учасники четвертого сезону телефестивалю «Таврійська зірка», мали змогу побувати у студії телеканалу «Твій Плюс», де з ними записали їх перші в житті професійні відеокліпи. Там яблунька цвіте, мене у сад веде. Мого дитинства стежечка знайома. 12-річна Єлизавета Козирська співає вже 4 роки. Улюблені пісні дівчинки про Україну. Тож для запису першого в житті відеокліпу юна співачка обрала патріотичну пісню «Дорога додому». Дівчинка успішно пройшла відбірний тур фестивалю «Таврійська зірка», тож була запрошена організаторами для запису відеокліпу. Такі телефестивалі, як «Таврійська зірка», дають дітям змогу прославитись та повірити в себе. Приїхали підтримати свою улюблену співачку бабуся та дідусь. Вони не стримують емоцій, радіють, що їх Ліза стала справжньою телезіркою. Тож з нетерпінням чекають, коли побачать онучку в екрані телевізора. Дуже радий, що на такий канал попала моя внучка. Є можливість якась їй показати себе, нам її побачити. І надії на те, що вона в будущому, може бути, чогось доб'ється в цій житті, благодаря таким от зйомкам, такому відеозйомці, скажімо, що прославляє, показує дітей і рекламує їх. Телефестиваль «Таврійська зірка» та телеканал «Твій Плюс» продовжують пошук талановитих дітей Херсонщини. Для цього із відбірними турами за участі членів журі, народних та заслужених артистів України, діячів культури і мистецтв, знімальної групи ми їздимо районами всієї області, де кожен бажаючий може показати свої вміння у різних номінаціях. Окрім відеокліпів, виступів на найкращих сценах, майстер-класів, на всіх учасників телефестивалю «Таврійська зірка» чекає цікаве та насичене подіями життя. Тож не зволікайте і долучайтеся до телефестивалю «Таврійська зірка». Відтепер у Азово-Чорноморському регіональному управлінні новий керівник. Полковника Олександра Піменова представив особисто голова Державної прикордонної служби України. Були на заході і наші журналісти. Полковник Олександр Піменов пройшов чималий шлях. Починав начальником застави, а останнім часом був заступником начальника Північного регіонального управління Державної прикордонної служби України з оперативно-розшукової роботи. Голова Державної прикордонної служби Петро Цегикал поставив конкретні завдання. Сьогодні знаходиться цей ремонт, це наведення порядку безпосередньо на КПВ, це і посилення нашої охорони державного кордону. Це і робота з персоналом, це і підготовка приходжу серйозних кадрів, які сьогодні тут в залі знаходяться, які сьогодні на кордоні. Голова Херсонської облдержадміністрації Андрій Гордєєв побажав успіхів новому керівнику, гарної колективної роботи на благо нашої держави та створення сприятливих умов не тільки для наших військовослужбовців, але й для тих, хто вирішив переїхати до області. Я бажаю вам знайти порозуміння, знайти співпрацю, командну роботу. Нам є тут що боронити. І дійсно бажаю, щоб ви будували житло для колективу, для команди і закохували в Херсонщину всіх інагородних, як ми кажемо. Кращих прикордонників нагородили відзнаками президента України, почесними грамотами, медалями за особисту мужність і відвагу, за заслуги по охороні державного кордону та з нагоди Дня Незалежності України.
Сьогодні, 30 серпня, світ відзначає Міжнародний день зниклих безвісти. Для України ця тема особливо важлива, адже щонайменше 1500 людей досі вважаються зниклими безвісти в результаті війни на Донбасі. Їх немає ні серед мертвих, ні серед живих. Проведення пошуку на окупованій території неможливе ні українськими, ні міжнародними організаціями. Завдяки перемозі українського фільму «Межа очікування» на престижному мадридському міжнародному кінофестивалі про проблему зниклих безвісті в Україні дізналися сотні глядачів за кордоном. Цю перемогу ми присвячуємо тим, хто зник безвісти та загинув в конфлікті з Росією. Велика подяка команді, яка працювала над фільмом. Це сценаристи, оператори і всі, хто долучився до готовлення цього фільму. Дякую всім. З перемогою. Слава Україні! У документальній стрічці «Межа очікування» показані дві реальні історії захисників України. Перша розповідає про братів зниклих безвісти на Донбасі в складі батальйону «Айдар». Друга – про викраденого напередодні анексії Криму активіста Євромайдану, звільненого у результаті обміну. Восени торік громадська організація «Інтерньюз Україна» та міжнародна громадська організація «Інтерньюз» презентували стрічку «Межа очікування» і одним із перших публічно підняли питання про розшук полонених та зниклих безвісти. Майже через рік Верховна Рада України ухвалила закон про правовий статус осіб зниклих безвісти. Тепер пошуки тривають, поки не встановлять місце перебування чи поховання людини. Соціальну допомогу родина буде отримувати, допоки зниклого будуть шукати та не визнають померлим. А питання зниклих безвісти у зв'язку з війною на Донбасі буде займатися спеціально створена комісія. Такими побачили передостанній день літа наші журналісти. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Всього вам найкращого. У п'ятницю 31 серпня у Херсоні сонячно, температура повітря вночі – плюс 21, плюс 22, вдень – 32-33 з позначкою «плюс».